На будівельному майданчику Хмельницької атомної електростанції вперше заливають бетон під спорудження 5-го та 6-го енергоблоків. А такий вигляд АЕС матиме за кілька років, розповів президент енергоатому Петро Котін. Паралельно із початком цього будівництва добудовують 3-й та 4-й енергоблоки. Саме тут, на цьому майданчику, буде найбільша атомна станція в Європі. На 3-му, 4-му блоці ми використовуємо той проєкт, який ми найбільше знаємо, це радянський ще проєкт. Але за даванням експертизи Вестінгауза, який зараз проводить ГЕП-аналіз по фактично доведенню цього проєкту до сучасних норм безпеки. П'ятий та шостий енергоблоки будуватимуть за технологіями американської компанії Westinghouse. За подібною розробкою вже ввели в експлуатацію 6 енергоблоків на атомних станціях Сполучених Штатів Америки, розповідає президент компанії Патрік Фрагман. Ті, що збудують на Хмельницькій АЕС, розраховані на століття. Ми дуже пишаємось тим, що будемо долучені до створення нової історії, яку ви творите в енергетичному секторі. Тому що збудувавши ці блоки, ви отримаєте енергію, яка є чистою, яка є доступною за ціною і з використанням економічно доцільних технологій. Будівництво на Хмельницькій АЕС – це відповідь України та союзників на систематичне руйнування Росією української енергосистеми, говорить міністр енергетики України Герман Галущенко. Це є наша відповідь загарбникам про те, що вони ніколи не позбавлять нас світла. Якби вони не намагалися, не хотіли, а нові технології дадуть змогу нам вистояти. І зараз ми говоримо про те, що ті потужності, які ми плануємо побудувати на Хмельницькій атомній станції, вони дадуть змогу Україні зробити найбільше відновлення з часів Другої світової війни. Вартість будівництва наразі не називають. Щодо того, скільки буде коштувати, це якраз наступний крок, який ми збираємося обговорювати і планувати нашу подальшу співпрацю. Нагадаю, 2 квітня цього року уряд ухвалив законопроєкт про будівництво 3-го та 4-го енергоблоків, що здійснюватиметься за рахунок коштів енергоатому та без залучення коштів із державного бюджету України, повідомили в Міністерстві енергетики. 23 жовтня минулого року Суспільне Хмельницький надсилало до енергоатому та Хмельницької АЕС запити стосовно добудови 3-го та 4-го енергоблоків. У відповіді зазначили, готовність 3-го енергоблока з моменту припинення будівельних робіт – 75%, 4-го – 25%. Будівництво 2 енергоблоків розпочали наприкінці 80-х років минулого століття, а припинили у 1990 році. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.